Можна ли утеплити пол газобетоном де 150 рок? Ви його зараз не придбаєте. І для утеплення криші перед наплавленням м'якої покрівлі. В вашому домі внутрішня кладка якоїсь товщини. В мене стіна 250 мм, і я цеглу не різав. Це стандартний розмір для цегли. Але цегла була в ненормальних розмірах, ось тому для того, щоб її залишити під розшивку, прийшлось подовбатися трошки. Тому я цього виробника не можу рекомендувати. Що касається аерока, він в нас зараз не випускається, завод не працює. В залишках навряд чи ви знайдете великої кількості. Якщо ви його вже придбали, ну тоді так, теоретично можна, але навіщо? Якщо газоблок, він все ж таки паропроникний, він вологу нехай не швидко, але все ж таки може в себе брати. Якщо буде якась аварія з водою, то це не найкращий матеріал. Я все ж таки в пол рекомендую використати ЕППС, тобто він потребує в два рази менше товщини, не боїться вологи при аварійних ситуаціях, ось з ним легко працювати, а під стяжкою ви його не зможете навіть запалити, тому що він знизу камінь, зверху камінь, все. Тому для полу я рахую, що аерок не найкращий вибір, все ж таки. Можна покласти так, але це не найкращий вибір. Те ж саме стосується і даху. Якщо у вас плоский дах, ви пишете, наплавляє м'яка кровля, то тут треба дивитися, щоб, не дай Боже, не пішов дощ, тому що потім вам цю вологу буде дуже важко звідти прибрати. Тому знову тут треба, ну, вибирати матеріали, котрі не бояться дощу, навіть маленького. Тому так, знову, теоретично можна використовувати аерок на дах, але якщо дощове літо буде, то це буде не технологічно, просто-напросто. Ну і знову його потрібно в два рази більше. Наприклад, ППС вам потрібно 150 мм для плоского даху, а газоблоку вам потребується 300 мм. При тому, що ППС, його вага 30-40 кг на метр кубичний, а аерок 150. І в два рази тут товщі треба. Тому я вважаю, що це не найкращий вибір. Ну, може бути, але все ж таки не найкращий вибір.